Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І наразі ми говоримо про таке. Захисникам потрібне маскування. У Дніпрі шукають волонтерів для плетіння сіток маскувальних. Сьогодні в наших гостях нам про це розкаже волонтер Леонід Русаков. Пане Леонід, я вас вітаю. Ну що ж, розкажіть, будь ласка, як багато людей, як багато потрібно павучків та павучих, як модно казати. Дивіться, як почалася війна, а вона почалася 8 років вже назад і майже 4 місяці. От, велика потреба в наших захисниках не тільки в маскувальних сітках, а взагалі в допомозі. Кожен з нас робить те, що він може, те, що він вміє. І так сталося, що моєму оточенню ми думали, що ми можемо робити, і придумали, що ми можемо робити маскувальні сітки. Отакий був процес. Це не складний процес, насправді. Але він потрібний, як ми бачимо, в нас багато потреб від наших захисників, багато заявок на різні сітки, різна ця кількість. Ми намагаємося виконати максимум усе, але нам не вистачає рук. Насправді, нам не вистачає фарби, нам не вистачає тканини. Тому є велика потреба в цьому, велика потреба в людському ресурсі, перш за все. І ми шукаємо, де ми можемо його взяти. От. Так, все ж, людських рук, зокрема, скільки не вистачає? От ви кожного дня плетете сітки? Ми плетемо кожен день, без вихідних, з 11 до 19. Чим більше людей, тим краще. Ми знайдемо людям, що робити насправді. Ну, щоб в ідеалі це було там 10 людей, 20. В ідеалі 10 людей у нас так є. Нам треба в ідеалі 20-30. Ми знайдемо їм роботу насправді. 20-30. Тобто в нас є замовлення на великі розміри сіток, але їх треба, нам є де їх натягувати. Але хто їх буде плести? Нам навіть є вже хто їх ріже. Ми самі фарбуємо цю тканину, ми перевіряємо цю тканину, щоб вона не плила під дощем, щоб сонце її не роз'їдало якось. Ми це все перевіряємо, але нам не вистачає рук, щоб плести, стояти. От в цьому велика потреба насправді у нас. Аби сплести одну стандартну сітку, як багато потрібно на це часу та рук? Дивіться, що таке стандартна сітка? От я хотіла вас запитати. Стандартна – це 3 на 3 чи 5 на 5? Зараз є велика потреба в сітках, котрі накривають транспорт. Не звичайний транспорт, а пікапи. Ми знаємо, це розмір, це 6 на 4, 7 на 4 приблизно. Щоб сплести таку сітку, потрібно 2 дні і 5 людей. 2 дні і 5 людей, щоб сплести таку сітку. Стали з 11 до 19. І за 2 дні ми її сплетемо. Якщо буде 10 людей, ми сплетемо її за півдня, цю сітку. 7 на 4. Але це популярніший розмір. 7 на 4 накритий пікап. Джип-пікап. Я так розумію, що наразі найбільша потреба саме таких сіток, аби так, для накриття транспорту. Так. Про які, про яку кількість наразі йде мова? Це 5, 10 чи більше? Дивіться, на даний момент ми зробили вже більше 30 сіток за місяць. Різна кількість людей через нас проходила. Приходять, залишаються. Приходять, ідуть. Але ми зробили різного розміру. 30, навіть вже на даний момент, на сьогоднішній день, навіть більше, навіть 30 вже. 32-33 сітки ми відправили на різні напрямки фронтів. От. Як ви співпрацюєте? Тобто, вам там окремий якийсь батальйон чи бригада замовляють, і ви виконуєте замовлення, потім передаєте, так? Так, дивіться, в нас є насправді жива черга, в порядку черги ми виконуємо. Ми розуміємо, що всім потрібно тут і зараз, але ми фізично не можемо її виконати, всі замовлення, в один день. В нас є черга, порядок, ми записуємо, хто замовляє, номер телефону, яка сітка, розмір, колір. І виготовляємо все.
Отакий принцип у нас роботи. Прийняли замовлення, опрацьовуємо. Як тільки замовлення готове, ми виходимо на зв'язок з тим, хто замовляв, і кажемо, забирайте, або ми відправимо, або привеземо, насправді, не проблема. Отакий принцип роботи. Ви сказали, що бракує не тільки рук, а й фарб, і тканини. Де берете? Чи є наразі спосіб, як допомогти, чи можна просто привезти? Угу. Дивіться, стосовно тканини. Що ми робимо? Ми беремо постільну білизну великих розмірів, не синтетику. Ми прекрасно розуміємо, що не можна. Хоча насправді деякі вже бійці мені кажуть, що вони переходять з синтетики з бавовни на синтетику. Тому що вона легше висихає, не так от вона намокає. Але ми будемо це перевіряти, цю інформацію. Тому все ж таки використовуємо бавовну. От. Беремо великий розмір постільної білизни, фарбуємо її, вона проходить потім перевірку, що вона не змивається, під краном, в тазику, ми це все вижимаємо, і вона сушиться, розриваємо, ріжемо і починаємо плести. Фарби так само не вистачає, але спочатку про тканину, де її взяти? Вдома у себе пошукати стару постільну білизну, всіх в нас є. Вона. Можна з дірками, це не важливо. Я правильно? Тобто навіть білу. Ви все одно її будете фарбувати. Так, і білу в тому числі. Білу. Ми ж фарбуємо її. От. Секонд-хенди. Ми вже насправді, напевно, по всьому місту проїхали. От. І гроші так само збираємо на цю тканину, щоб її купити. Збираємо по секонд-хендам, даємо так само оголошення, сарафанне радіо працює. Хто може, приносять кожен, майже кожен день нам люди приносять, котрих ми перший раз бачимо. Ми вам тут тканинку принесли, тримаємо. Ми її перебираємо, що синтетика, що не синтетика, і запускаємо в роботу. Фарбу так само закупаємо по великих магазинах. Епіцентр, нова лінія, через інтернет робимо замовлення. От, так само збираємо гроші, мені постійно надсилають гроші за кордону мої друзі, котрі хочуть допомогти. А потім мій друг Сергій, в нього є всеукраїнський волонтер Марк Мельник, в нього є своя організація, котра допомагає, він теж там допомагає грошима. От, і насправді так вирішуємо ситуацію, так виходимо з положення. Але ж всі ми повинні розуміти, що тканина і фарба – це матеріал, це ісходники. Все, і ми використали, і все їх немає. Але знову ж таки, на завтра нам потреба нова. Новий матеріал потрібен, з чим працювати. З точки зору безпеки ми не можемо казати, де знаходиться ваша локація. Однак, як з вами зв'язатися? Чи то для щоб прийти допомогти руками, чи то для того, щоб принести щось? Дивіться, це правда. З точки зору безпеки ми не називаємо точну локацію. Є адреса. Як зв'язатися? Можна через Facebook, Instagram знайти мене. Instagram leo.rusakov або Facebook Леонід Русаков. Написати мені, що я такий-то, така-то, хочу допомогти, прийти або щось принести. Ми або зустрінемося з людиною десь в місті, от. Або ми вже запросимо людину до себе, от. Але ми знаходимося в центрі міста насправді. Транспортна розв'язка в нас зручна, до нас легко добратися, тому ми знаходимося дуже-дуже в центрі, але не називаємо поки що точну локацію. Як ви сказали, з точки зору так, безпеки. Так, вірно, правильно. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що вже десь місяць плетете сітки. Так. Чи є різниця, коли починали, скільки тоді було, власне, охочих, бажання, волонтерів, і скільки зараз? Чи є спад? Дивіться, як коли ми починали, це починав я, Сергій Миколаївич Зубєць, Сергій Пономаренко, Ігор Вольфович Рубінський. Ми от натягнули одну сітку спробувати, ми не знали, що з нею робити. Звичайно, ну почали плести, ну таке собі було, відверто кажучи. Довго її робили,
Не знали, як, що. А потім ми все ж таки процес удосконалюємо. Тобто зараз ми вже не натягуємо. Ми от накинули сітку в натяжку. У нас є такі, такі рамочки виготовлені. Натягнули. І це швидко робимо ми все, звичайно ж таки. Але коли ми починали, ну, ми не знали толком, що робити і як воно працює, з чим це їдять, звичайно. Не було великої потреби, ми не давали такі оголошення. Ми хотіли зробити 2-3, подивитися, пощупати, як це. І, звичайно, ми вже їх віддали давно, ці сітки, звичайно ж таки. Але зараз ми вже в процесі більш такому, ну, глибоко поринулися в цей процес. Прекрасно розуміємо, як, що. В нас є насправді не тільки розміри сітки, а й самі ячейки ж вони є різні. Тобто 70 мм сітка, ячейка сітки, 20, 40 мм, 15. І ми вже розуміємо, як куди краще використовувати яку сітку. Тобто, якщо велика ячейка, краще на транспорт все ж таки використовувати таку сіточку. Якщо це менша ячейка, для інших трошки потреб можна використовувати. Власне, робите тільки сітки маскувальні чи і кікімори? Робимо і кікімори, робимо бафи на наших захисників. І ще робимо сітки на шоломи. Так само маскувальні сітки на шоломи. От. Все в нас повний процес, нічого немає, ніяких відходів в нас. Все ми використовуємо. І от буквально завтра я везу бафи і сітку маскувальну і сітки на шоломи до Андрія Денисенка, до депутата обласної ради, котрий зараз зі своїм підрозділом на позиціях. Це мій друг, ми постійно на зв'язку з ним. І ми повеземо з Романом Красинським, до речі, теж волонтером, відвеземо це все хлопцям нашим, захисникам туди. І ми так само приймаємо замовлення як на сітки великі маскувальні, так і на бафи, так і на сітки на шоломи. Пане Леонід, треба все ж нагадати людям та пояснити, чому маскувальні сітки, які кімори, це важливо і це дуже велику грає роль на фронті. Ну, дивіться, умовно кажучи, такий банальний приклад. Стоїть джип в полі або якась техніка, ворожий дрон підлітає і дивиться, оп, все, він бачить. Навіть якщо машина зелена, пофарбована, замаскована в хаки, її з дрону видно. Це правда. І, звичайно, по нашим силам буде нанесено удар. Для чого це? А коли сітка натягнута, повірте, дрон не побачить її. І от буквально теж позавчора-учора люди замовляли сітку, брали для захисників, і вже написали, що вночі був обстріл, і сітки спрацювали. Не було втрат. Розумієте? Тому я нагадую вам, шановні глядачі, що здоров'я та безпека і комфорт наших захисників – це наша безпека, наш захист і наш комфорт тут, де безпечно. От. Ну і давайте ще раз наостанок запросимо бажаючих все ж допомагати. Так, шановні друзі, хто бажає долучитися до волонтерської роботи, а її багато. Якщо ви сумніваєтесь, можете чи не можете, не сумнівайтеся, зв'яжіться зі мною через Instagram, Facebook, знову ж таки, Instagram leo.rusakov, Facebook Леонід Русаков. Моє обличчя там повсюди є, я ні від кого не ховаюся. Напишіть мені, що хочете, є у вас бажання, і долучайтеся до нас. Нам не вистачає людського ресурсу, не вистачає рук. Ми знайдемо гроші на тканину і на фарбу, але нам катастрофічно не вистачає людського ресурсу. Долучайтеся, будь ласка. Дякую. Ну, власне, активні посилання на профілі пана Леоніда буде сьогодні на нашому сайті в статті Open News. Дуже дякую, що були з нами. І нагадую, що в наших гостях був волонтер Леонід Русаков. Говорили про те, що, власне, захисникам потрібне маскування, про те, що у Дніпрі катастрофічно не вистачає рук для плетіння маскувальних сіток, кікімор. І, власне, це рятує нашим хлопцям життя. Телеканал «Відкритий», Анна Гравенчук. Дякую, що нас слухали.